Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, минулі тижні означили дві протилежні зовнішньополітичні перспективи для України. Усі ми прагнемо мирного життя. Однак до миру є дві дороги – поразки і перемоги. Яку дорогу обере президент Зеленський? Вже перші кроки викликали серйозну тривогу. Це і відсутність згадки російської агресії в інавгураційній промові, і зондаж суспільства щодо референдуму про дружбу з Росією, і обговорення з міністрами закордонних справ Німеччини і Франції того, як оживити політичний труп Мінського процесу. І нарешті обіцянка Зеленського у Брюсселі виконувати нав'язані Путіним його попереднику Порошенку Мінські угоди, мета яких – впихнути в Україну ракову пухлину особливого статусу контрольованого Москвою Донбасу, амністія бойовиків і навіть легалізація їх ватажків як депутатів тут, в українському парламенті. Однак Зеленський не просто продовжує слабку політику Порошенка, де Україна є приниженим прохачем. Він йде дорогою поразки. І ось відновлений ним Кучма вже заявляє в Мінську про заборону нашим військовим стріляти у відповідь, чим зраджує наших воїнів на фронті. А сам Зеленський пропонує звільнити міністрів оборони і закордонних справ та голову Служби безпеки без подання нових кандидатур на ці визначальні державні посади. Залишити ці структури у воюючій країні без керівників – це нести хаос в армію, спецслужбу і дипломатію. Радикальна партія Олега Ляшка заявляє, що президент Зеленський став на дорогу, що веде не до справедливого миру, а до капітуляції, поразки і проросійського реваншу в Україні. Альтернатива цьому шляху, безумовно, є. Це ставати сильними і йти до перемоги, як політико-дипломатичної, так і військової. Тож минулий тиждень дав і чудову новину. Нарешті нас почули, і США можуть надати Україні статус головного військово-політичного союзника на період до вступу в НАТО. Це матиме надзвичайне значення для припинення російської агресії проти України. А скільки разів опоненти казали нам, що це нереально? Ще у 2017 році за ініціативою Олега Ляшка Верховна Рада ухвалила історичне звернення до Конгресу США щодо безпекових гарантій з пропозицією надати Україні статус головного союзника поза НАТО та укласти двосторонню оборонну угоду. Саме це стане практичною реалізацією гарантій за Будапештським меморандумом, наданих в обмін на наше ядерне роззброєння. Після рішення Конгресу статус надається за результатами двосторонніх переговорів. Важливо, що президент Зеленський не змарнував цієї історичної нагоди. На терезах доля України і кожного українця. Дякую.